Росіяни вкотре продемонстрували усьому світу чудеса оригінальності і винахідливості. У Підмосков'ї, в місті Електросталь, Хвалена і доблесна Росгвардія влаштувала показове шоу, де вони демонстрували свої вміння та таланти. Хоча, якщо чесно, не дуже зрозуміло, яким чином акробатичні елементи допоможуть у військовій справі, але менш з тим. Здавалося б, розважальний захід, куди прийшли сім'ї з дітьми, аби подивитися на тих, кого вони називають героями. Хто б міг подумати, що шоу завершиться жорстокою стріляниною по дітях. Быстрее, иди сюда! Нет! Где брат? Где брат? Кому прийшла в голову ця геніальна ідея, невідомо. І хоча цей вигадник таки додумався до того, щоб хоча би зарядити зброю холостими патронами, але деякі телеграм-канали пишуть, що якимось чином один таки виявився бойовим. Роззмі повідомляють про щонайменше одну поранену дитину. В неї відскочила гільза і завдала серйозних травм. Що ж, місія самознищення успішно здійснюється. Нам їх абсолютно не шкода. Нехай продовжують в тому ж досі.